надаємо сексуальні послуги за гроші. Оголошення такого змісту дівчата з Тернопільщини розмістили в соціальних мережах. Клієнтів знаходили швидко. За рік роботи з'явилися і постійні поціновувачі їхніх послуг. Працівниками відділу боротьби по протидії з торгівлею людьми в місті Тернополі була виявлена 20-річна громадянка, яка організувала надання сексуальних послуг в місті Тернополі. Протягом тривалого часу вказана громадянка отримувала повідомлення від клієнтів та безпосередньо зводила клієнтів з дівчатами, які надавали сексуальні послуги. Вона жителька Заліщицького району. Свого часу навчалася в одному з училищ Тернополя, але була відрахована. Після цього вирішила влаштувати власний бізнес, винайняла двохкімнатну квартиру на вулиці Ломоносова і почала торгувати сексуальними послугами. Бізнесменша шукала клієнтів, а дві 20-річних подруги-близнючки з Лановеччини заробляли гроші. За годину вказаних втіх вказана громадянка отримала від 800 до 1000 гривень. Значить, клієнтами були особи від віком від 25 до 45 років. Значить, кошти безпосередньо сутенерші надходили близько 30-40%. Інколи приймала оплату одягом відомих брендів. Олександр Буняк каже, що обидві сестри мали дітей. Одному хлопчику років 4, іншому 9 місяців. Поки мами працювали, сутенерша з дітьми сиділа в сусідній кімнаті. За деяких час одна з близнючок поїхала до Італії, залишивши сина сестрі. Працівниками відділу було проведено обшук. В ході обшуку було вилучено грошові кошти, отримані від клієнтів, також мобільні телефони, банківські карточки. Також було вилучено два пристрої для вживання наркотичних засобів. Безпосередньо сутенерша пояснювала, що вказані наркотичні засоби їм декілька разів приносили клієнти, і вони разом вживали наркотики в квартирі. Відносно сутенерші відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. На даний час сутенерша затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Її подруга відповідатиме перед законом за статтею 181 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Заняття проституцією, що тягне за собою попередження або штраф від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.